У Вінниці поліція затримала вже 7-му злочинну групу, яка обкрадала помешкання містян. Цього разу зловмисниками виявились 4 чоловіків родом із Запорізької та Миколаївської областей. 3 підозрюваних правоохоронці піймали у помешканні, яке вони винаймали. Серед особистих речей копи виявили цілий арсенал засобів для злому. Відмички, прилади для зламу дверей, засоби зв'язку, тепловізор, бінокль, камуфляжний спецодяг. Крім того, один із затриманих мав при собі пістолет Макарова, споряджений бойовими набоями. Дані особи будуть затримані по підозрі вчинення квартирних крадіжок, а також за незаконне зберігання вогнепальної зброї. Попередньо ми рахуємо, що ця зброя використовувалася, оскільки в ній вона була споряджена бойовим патроном і пристосовано для того, щоб використовувати її з глушником. Самі затримані від усього відхрещуються, мовляв, і речі не їхні, і в квартирі опинились випадково. А які ваші рід дня? Чим ви займаєтесь? Нічим не займаюся. Я не винуватий. Був проїздом тут. А як опинилися тут взагалі? Взяли квартиру? Зустрівся з другом, да, переночував і збирався їхати воювати. 4-го учасника злочинної групи оперативники затримали на виїзді з Літина. Зловмисник намагався втекти на автомобілі «Део Ланус». Працівниками поліції було отримано інформацію, що один з учасників вчинення даних злочинів покидає місто Вінниці на автомобілі «Ланус». Був введений план перехват і на виїзді з міста Літин був затриманий даний автомобіль, в якому оказався чоловік, мешканець міста Миколаїв. Також мета перебування в місті Вінниці нам поки не відома, він нічого пояснити не міг. Але чітко прослідковується його зв'язок з даними громадянами, які підозрюються об'єктивно у вчиненні квартирних крадіжок. Наразі поліція перевіряє причетність четвірки до інших злочинів у Вінницькій та інших областях. Світлана Пашенко, новини телеканал Вінниччина.